Вітаю! Час згадати тиждень, на якому набув чинності так званий закон про колекторів. Одеську область відвідав президент Порошенко, а переселенці, що мешкали у Куяльнику, почали повертатись на Донбас. Це перший міський. Сьогодні говоримо про таке. Інспекція траси Одеси-Рені та скасування ліцензії для виноробів. Підсумки візиту президента до Одеси. Справа 19 лютого. Хто стоїть за заворушеннями під обладміністрацією та чому першим потрапити за грати, може колишній віцегубернатор. Назад на Донбас. Переселенці-інваліди почали повертатися у зону АТО. У санаторії, де вони жили, вимкнули світло. Колектори в законі. Як працюватимуть приватні виконавці судових рішень? Вироби з кераміки найрізноманітнішого призначення. В Одесі відкрили першу в Україні фабрику 3D-друку. Петро Порошенко відвідав Одеську область з офіційним візитом. Президент висловив незадоволення процесом ремонту траси Одеса-Рені, відмінив ліцензії для виноробів та вкотре пообіцяв, що вже у жовтні Україна отримає безвізовий режим з ЄС. Напередодні подейкували, що під час візиту президент може звільнити губернатора Саакашвілі, але цього не сталося. Більш того, Порошенко навіть не став відповідати на пряме питання про ймовірну відставку голови обласної адміністрації. Про візит президента до Одеси – наш перший репортаж. Президенту показують малюнки, як колись у майбутньому виглядатиме траса Одеса-Рені. В реальності поки відремонтували лише декілька ділянок. До кінця жовтня планують оновити 56 кілометрів. Ще 134 обіцяють реконструювати вже наступного року. Але до цього ще потрібно отримати схвалення від «Укравтодору». На теперішній час завершено роботи по одній ділянці. На наступному тижні ми завершуємо, приймаємо роботу ще на трьох ділянках. І до кінця жовтня на всіх 12 ділянках всі роботи будуть завершені і вони будуть, ці ділянки, прийняті в експлуатацію. Ремонт траси Одеса-Рені став своєрідним експериментом. Гроші мали зібрати за рахунок надпланових прибутків митниці. Але за рік кошти накопичити не змогли. Довелося просити у Кабміна. Найближчим часом на ремонт траси президент пообіцяв виділити ще 54 мільйони гривень. Я думаю, що ця дорога була символом бездоріжжя в Україні. За нашою попередньою інформацією, більше 35 років тут нічого не робилося. І фактично це сприяло депресивності факторів півдня Одеської області. Крім того, Петро Порошенко підписав закон про скасування ліцензії для виноробів. Це значно спростить ведення бізнесу для невеликих підприємців. Раніше за дозвіл на оптовий продаж вина потрібно було платити півмільйона гривень на рік. 7 жовтня президент запропонував оголосити Днем винороба. Потрібна рішуча політична воля для того, щоб ми захищали українського виробника, не обтяжували його ліцензіями, зробили дерегуляцію для того, щоб в єдиному вікні він здав свої документи і отримав цю ліцензію. Наприкінці візиту в Одесу Порошенко знову висловив сподівання, що вже у жовтні Україна зможе отримати безвізовий режим з Європейським Союзом. Напередодні подейкували, що президент їде до Одеси, аби звільнити Михайла Саакашвілі. Але плітки спростувалися. Під час спілкування із журналістами Порошенко проігнорував питання про можливу відставку губернатора. Деякі фахівці вважають, що це лише відстрочка. Багато хто розчарований роботою Саакашвілі. Більшість оголошених реформ так і залишилися невтіленими. Що ми чекали, це реформ, це позитивних змін. К сожалению, за время своего пребывания на посту главы Одесской областной государственной администрации, Саакашвили не сделал практически ничего из того, что обещал. То, что было сделано, зачастую носит такой неоднозначный характер. Деякі експерти впевнені, у провалі та повільному проведенні реформ винна не лише команда губернатора, а й дрібні чиновники та й самі одесити. Такий менталітет – завжди шукати вигоду. Як наслідок – корумпованість, що значно вповільнює процес змін. Ми бачимо, що навіть багато починання, які були по реєстрації, починають пробуксовувати. Тобто, завжди не совсем чистые на руку люди пытаются найти такие лазейки, чтобы те заработки, которые они имели когда-то, обходя законы, продолжали как бы дальше
і подвиг бюджет. Тим не менш, наразі Саакашвілі залишається губернатором Одещини, а значить, головною людиною президента в нашому регіоні. Вадим Шпаченко, Оксана Сітінська та Едуард Шендерович. Підсумки тижня. Перший міський. Назад на Донбас. Частина переселенців, що мешкали у Куяльнику, повернулися у зону АТО. Люди, більшість з яких інваліди, були змушені покинути Одесу після того, як у санаторії вкотре вимкнули світло. Адміністрація не раз погрожувала виселити людей, посилаючись на те, що держава не погасила борги за їхнє проживання, а чиновники не надали потрібні документи. У Слов'янськ вже виїхало більше 50 чоловік. Ті, хто залишився, наразі сидять у темних кімнатах і без світла не можуть навіть вийти на вулицю. Всі подробиці у Олександри Ченкової. Ще вчора вони сиділи в кімнатах без світла і води в санаторії «Куяльник». А вже сьогодні в Слов'янську спускаються з потягу. Їх тимчасово розмістять в санаторії «Святі Гори». Щоправда, зараз там йде ремонт. Вопрос з отоплением вже він здвинувся з мертвої точки. Відділ капітального строительства займається, і Слов'янська теплосеть займається цим питанням. Я думаю, що я з ними поговорив, вони мені сказали, що в течение 2 тижнів ми це все встановимо. Як тільки роботи закінчать, на Донбас повернуться інші переселенці, які досі залишаються у Куяльнику. В Одеській обладміністрації вихідцям з Донбасу пропонували 4 варіанти альтернативного житла, але усі вони знаходяться за межею міста. Тому інваліди не поспішали покидати обжиті кімнати санаторію. Їм дуже хочеться загнати нас куди-то подальше, в якусь глухомань, розумієте, щоб люди там просто знаходились і доживали свої останні дні. Люди не хочуть, вони упираються, і вони не хочуть нікуди уїжджати. Вони не хочуть уїжджати в село Борщі за 300 кілометрів від Одеси. У Куяльнику ще залишаються декілька десятків переселенців. Вони не можуть виїхати на батьківщину через важкий фізичний стан. Справа в тому, що там залишаються ті люди, які не мають фізичної змоги сюди приїхати. Чому? Тому що їм треба щотижня, даруйте, робити переливання крові. Із Святогірська, у нас немає в Святогірській лікарні і таких методик, щоб забезпечити їм це переливання. Тим часом у Куяльнику життя ніби зупинилося. Коридори порожні, ті, хто залишилися, майже не виходять з кімнат. Піднятися цими сходами на 15-й поверх навіть мені, здоровій людині, досить важко. Що говорити про інвалідів? Без світла ліфти тут не працюють, тому переселенці вимушені цілодобово сидіти у своїх кімнатах. Маргариті 15, у неї ДЦП. Дівчинка разом з бабусею і мамою-інвалідом оселилася у Куяльнику 2 роки тому. Раніше до неї ходили викладачі, а на території здравниці вона грала з друзями. Тепер дитина відірвана від зовнішнього світу і декілька днів не виходила на вулицю. Хочеш на уличку? Уазі. Бабуся Маргарити не стримує сліз і розповідає, як важко тепер стало жити. Загнані ми в дуже жорсткі умови. Нам вчора відключили 8-часову світ, воду, ліфти. До 5 годин вечора у нас фактично діти були всі голодні. Тільки благодаря, можна сказати, інсулінозависимим. На 15 этажей у нас 4 столовой кухні, которой подається світ віддільно від санаторія. Сім'я Маргарити, як і інші переселенці з дітьми-інвалідами, мають намір залишатися у Куяльнику. Адже таким людям потрібна кваліфікована медична допомога, якої в Слов'янську немає. Говорять, якщо санаторію почнуть виганяти насильно, перекриють дорогу. Але представники влади запевняють, нікого примусово виселяти не будуть. Але з'їхати колись все одно доведеться. Ми, як регіональна влада, сьогодні альтернативні варіанти пропонуємо. Ми можемо сьогодні організувати на ці 10-15 днів на території той же Одеської області людей розмістити. Вопрос в тому, що вони не хочуть цього робити. Сьогодні ми, в принципі, путем переговорів з руководством Куяльника добились того, що він не возражає проти проживання до 15 числа людей. Переселенцям, як і раніше, пропонують самостійно обрати між альтернативними варіантами житла. Але люди, що залишилися у Куяльнику, туди їхати не хочуть. Там переселенські, що виділяються державою, доведеться віддавати за комунальні послуги. Деяким мешканцям Куяльнику наразі зручніше жити у санаторії безкоштовно, без світла та води. Олександра Ченкова, Руслан Пейков. Підсумки тижня. Перший міський. Приморський районний суд ніяк не може перейти до розгляду справи щодо екс-віце-губернатора Олександра Орлова. Його звинувачують в організації масових заворушень біля обладміністрації у лютому 2014-го, а також у перешкоджанні проведення мітингів. Цього тижня засідання двічі переносили. Орлов та його однопартійці називають судовий процес
політичними репресіями. А експерти кажуть, це лише початок. Слід за Орловим, обвинувачення можуть бути висунені ще кільком посадовцям. Більше розповість Наталя Усатенко. 19 лютого 2014 року декілька сотень озброєних людей у шоломах несподівано напали на мітингувальників та журналістів. Постраждали десятки людей. Кримінальне провадження по цих подіях в прокуратурі відкрило одразу. Два роки тривало досудове розслідування. І ось 23 вересня Олександра Орлова заарештували з правом виходу під заставу у 8,5 мільйонів гривень. Однак, на думку тодішнього віцегубернатора, достатніх доказів проти нього у слідства немає. Це очередна кампанія. Змінився генпрокурор, треба показати якусь свою роботоспособність. И поэтому вот возникает это дело. Поверьте мне, если бы были конкретные доказательства, два года тому назад я был бы взят под стражу, осужден и так далее. Спочатку Орлова звинувачували в організації масових заворушень 19 лютого 2014 року. Але після того, як однопартійці внесли заставу, йому повідомили ще й про підозру у перешкоджанні проведенню мітингів. У свою чергу в прокуратурі кажуть, слідство тривало так довго, бо довелося збирати багато доказів. Є досудове розслідування, було зібрано достатньо доказів для того, щоб повідомити про підозру. Я вже вам сказала, що на яких статтях ґрунтується підозра. Позиція прокуратури в цьому питанні є послідовною. Окрім того, 22 вересня генпрокурор України Юрій Луценко заявив, що у зв'язку з розслідуванням подій 19 лютого з Миколи Скорика, тодішнього губернатора Одеської області, можуть зняти депутатську недоторканність. Проте сам нардеп дії генпрокуратури називає політичними репресіями. Все, що тут відбувається, це політичні репресії, направлені на те, щоб знищити нашу політичну силу і знищити мене особисто. С одной точки зрения, чтобы снять нас, чтобы я закрыть мне рот, чтобы я не говорил про 2 мая с трибуны Верховного Совета. Зараз за ходом справи Орлова прискіпливо стежать громадські активісти. Вони відвідують усі судові засідання. Декілька разів навіть відбулася штовханина між патріотами та групою підтримки депутата. Активісти впевнені, Орлов точно має відношення до побиття євромайданівців та журналістів. Однак не лише він. Він дійсно перший, але я сподіваюся, що не єдиний, тому що фігурантів по подіям 19 лютого насправді не одна, не дві і не п'ять осіб. І серед них є доволі відомі на всю країну прізвища. Я сподіваюся, що слідство не зробить Орлова так званим козлом відпущення і буде притягувати до відповідальності і інших осіб, які мають причетність до побиття людей. У свою чергу політологи запевняють, суду над одною людиною по справі 19 лютого недостатньо, тим більше після 2 з гаком років очікування. Розслідування затягували не просто так. Мы можем предполагать, что есть какие-то политические причины, по которым тормозятся расследования этих дел. Тем не менее, нужно показывать какие-то успехи. События в Одессе, как февральские, так и далее майские, здесь как раз-таки могут стать удачным и удобным подспорьем, на котором правоохранительные органы могут показать эффективность своей работы и расследования. Втім, у суді поки не все складається. Цього тижня засідання по справі Орлова двічі відкладалося через відсутність ключового свідка. Наталя Усатенко, Андрій Терещенко. Підсумки тижня. Перший міський. В Україні з'являться приватні виконавчі служби. Цього тижня набрав чинності документ, який в народі вже охрестили законом про колекторів. Експерти кажуть, це не зовсім вірне формулювання і насправді боятися немає чого. Такі системи успішно працюють у багатьох країнах. Приватні виконавці судових рішень отримують майже такі самі повноваження, як і державні. Є 2 важливих виключення. Вони не зможуть відбирати житло і брати участь у поверненні боргів, що пов'язані з державним майном. В нюансах нового закону розбиралася Оксана Сітінська. Олександра
виконали з власного будинку за те, що він вчасно не віддав борг. Чоловік вважає, квартиру відібрали незаконно, а державні виконавці та колектори перевищили повноваження. Зрештою, рішення суду визнали недійсним і власність повернули. Але перед цим одеситу довелося багато чого пережити. Исполнительная служба вместе с коллекторами ворвалися в дом, избили меня, отобрали у меня телефон. Потому что я звал на помощь милиция, никак не реагировала. Вещи здесь вот просто повыбрасывали с квартиры. Тепер колектори в Україні отримали шанс перетворитися на приватні виконавчі служби. Закон вже набув чинності, експерти кажуть. Державні виконавці працювали погано. За статистикою, втілювалось у життя лише 20% судових рішень, що були їм передані. Крім того, у них не було мотивації працювати швидко і якісно. Тепер частина державної монополії відійде приватникам. Мы считаем, что это будет конкуренция между частными, государственными и другими частными, и эффективность выполнения, исполнения решения суда будет лучше. Понятно, что есть немножко как бы переживания, чтобы не стали вот эти коллекторы, которые раньше просто превышали свои полномочия, делать уже это законно. Я думаю, что этого не будет, потому что все государственные исполнители, все частные исполнители будут идти по определенному реестру, над ним будет достаточно жесткий надзор. Раніше бували випадки, коли виконавці перевищували повноваження або взагалі діяли не за законом. Але вони знаходилися на державній службі і хоч якось контролювалися. Правозахисники впевнені, тепер уряд розв'язав руки приватним колекторам. З ними буде набагато важче. Заставити їх діяти в правовому полі буде практично невозможно. Звісно, учасники будуть діяти виключно в своїх інтересах. Тот орган, который должен будет контролировать это действие таких компаний, я думаю, что, к сожалению, в реалиях нашей жизни он будет коррумпированный. Приватники не зможуть відбирати у людей житло і не братимуть участі у поверненні боргів, пов'язаних з держмайном. В усьому іншому вони отримують такі ж повноваження, як державні виконавці. В управлінні юстиції запевняють, незабаром відкриють реєстр боржників, а виконання судових рішень контролюватимуть ще прискіпливіше, ніж зараз. Це та система, яка показала свою ефективність в усьому світі. Есть страны, в которых полностью частная система исполнения решений судов, есть страны, в которых смешанная. Мы приняли более сдержанный вариант. Через несколько лет будет приниматься решение, возможно, если система себя хорошо зарекомендует, возможно, пересмотрит ее, сформирует как полностью частную. Планується, що приватні виконавчі служби повноцінно почнуть працювати через 3 місяці. У Міністерстві юстиції зізнаються, все це експеримент. Якщо нововведення себе не виправдають, систему повернуть в теперішній формат. Ми напрацюємо системні зміни, що треба зробити, які вже зараз почали вони працювати. Трошки проаналізуємо, і я думаю, якщо треба буде щось змінити, ми це зробимо. Приватним виконавцем може стати будь-який громадянин України старше 25 років, з юридичною освітою та досвідом роботи у цій сфері від 2 років. Усім претендентам доведеться пройти суворий відбір та тестування. Оксана Сідінська, Едуард Шендерович, Дмитро Боровецький. Підсумки тижня. Перший міський. З 1 листопада в Одесі почнуть контролювати чисельність бездомних кішок. Їх будуть відловлювати, лікувати та стерилізувати. Після цього повертати в звичне середовище. Програму для кішок створили за прикладом аналогічної для собак, що успішно працює в Одесі вже більше 10 років. Фінансувати все буде німецький фонд захисту тварин. Напередодні він подарував місту нову машину для транспортування собак та котів. Всі подробиці знає Ольга Клименко. Вона побувала у німецькому притулку. Хто? Моня, іди сюди. Так, іди, друзі, іди сюди, Моня. Тарілки закінчились, так, іди сюди. Кожний ранок Оксана починає з годування та прибирання. Вона доглядає 25 котів. Пухнастих знаходить на вулиці. Додому приносить тільки хворих або поранених. Каже, забрала б інших. Проте місця у квартирі на всіх не вистачить. Может быть, собаки, то ли что, то ли кто-то поранил ему, и у него хвост, в общем, гнил. И надо было, я спросила в клинике, у ветеринара мне сказали, что нужно, конечно, убирать, иначе как бы будет дальше идти процесс этот, и лучше убрать. Усіх підопічних Оксана лікує, стерилізує та майже щомісяця знаходить комусь з них новий дім. Але цього бідкається жінка замало. Кількість бездомних тварин лише збільшується. Одесити не стерилізують своїх улюбленців, а потім просто викидають кошенят на вулицю.
Большинство бездомных котов появляется за счет домашних, которых выбрасывают котят не от нестерилизованных кошек. Наш народ еще далек, скажем так, от цивилизации и стерилизовать не хочет. Ну, аргументы всяческие, от смешных, это там противоестественно, это хочу, чтобы кошка удовольствие испытывала. Стерилізацією бродячих тварин в Одесі вже більше 10 років займається німецький притулок. Собак відловлюють спеціально, а котів оперують тільки, якщо їх приносять люди. Пухнастих доглядають, доки не загоються рани, потім відпускають. В цьому приміщенні у нас розміщаються кошки, які приїхали к нам або на кастрацію, або травмірують. Ну, в більшій мірі це на кастрацію кошки приїжджають, вони тут у нас знаходяться і перед операцією, і вже післяопераційної. Присмотр и уход за ними тоже проходит в этом помещении. Смотрим, чтобы они не дрались, хорошо себя вели, побыстрее выздоравливали и возвращались в прежние края свои уже кастрированными, привитыми от бешенства. Раніше за місяць тут давалося стерилізувати в середньому близько 30 котів. За словами фахівців, для нашого міста це дуже мало, адже в одеських дворах тисячі пухнастих. Городяни їх підгодовують, але до ветеринара не водять. Дуже дорого. Одна операція може коштувати близько 400 гривень. В кожному дворі от вони кошки рожають, котята гибнут, тобто діти це бачать, тобто боліють, куча больних котят, куча больних кошок. Я вважаю, що для міста це і в санітарному сенсі дуже важливе має значення, ну і для природоохорони, охоронних мероприятий. Тепер в Одесі збираються запровадити нову програму. Вона дозволить згодом скоротити кількість хворих тварин. Їх стерилізуватимуть і робитимуть необхідні щеплення. Звернутися до ветеринара можна буде у кожному районі міста. Всі процедури передбачаються як безкоштовні. Ми зробили зовсім просту форму напрямку, яка буде у лікаря. І людина, незаможна чи волонтер, який опікується безхатніми тваринами, буде приходити, заповнювати документ. Тварина буде стерилізуватися, отримувати необхідну допомогу. А лікар, який це зробив, буде додавати рахунок. Все буде фінансуватись через Одесу, але німецьким притулком захисту тварин. Під час чергового візиту до Одеси німці подарували притулку автомобіль швидкої допомоги для тварин. Тепер фахівці зможуть надавати допомогу постраждалим собакам на місці. Виїзна бригада складатиметься з двох чоловік – ветеринара і помічника водія. Машина оснащена за останнім словом техніки. У кузові для тварин працює клімат-контроль та система вентиляції. Клітки великі та комфортні. До того ж, вони прикріплені до підлоги. Під час їзди не будуть рухатися та травмувати тварин. Служба відлову диких тварин, яка вже давно існує, продовжить свою роботу. Виїзна бригада буде допомагати, доставляти пухнастих на стерилізацію з передмість і підбирати постраждалих в аваріях. Тобто з якихось небольших частних кооперативів дачних, з якихось закритих територій, де є в маленькому кількості бездомні собаки, але доставити жителі їх самостійно не можуть. А служба відлову, вона розполагає достатньо великими машинами, і не завжди їй теж удобно і цілесообразно їхати, щоб привезти там 3-4 якихось собачки. За 11 років роботи німецького притулку ветеринарам вдалося скоротити популяцію бездомних собак в Одесі в 10 разів. Завдяки цьому на вулицях міста майже нереально зустріти хвору тварину. Усіх лікують і стерилізують, а потім випускають на колишнє місце проживання. Тепер подібна програма буде діяти і для котів. Ольга Клименко, Едуард Шендерович. Підсумки тижня. Перший міський. В Одесі почала роботу перша в Україні фабрика 3D-друку. У всьому світі є лише півдюжини таких підприємств. На спеціальних принтерах тут друкують прикраси, посуд та предмети інтер'єру. Все з кераміки. Сучасні технології поєднують з традиційним виробництвом. Це дозволяє створювати унікальні речі і зменшити витрати. Наразі фабрика здатна випускати близько 1000 товарів на місяць. Вже до кінця року компанія планує відкрити ще й цех 3D-друку металевих виробів. Як працює ця технологія та що можна надрукувати на 3D-принтері? Дивіться далі. Поступово безформна купа сипучої суміші перетворюється на витвір мистецтва. Для виробництва використовують спеціальні інгредієнти. Їх розробили у місцевій лабораторії. Ми розробили для цих принтерів спеціальний керамічний порошок, який можна потім, після печаті, обжигати, як класичні обжигають гліну. Ми взяли список українських производителів глини.
выбрали ту глину, которая нам подходит лучше всего, и сделали на основе этой глины порошок, который по стоимости, ну, наверное, раз в 50 дешевле, чем аналоги. За короткий проміжок часу можна надрукувати різні речі – кільця, магніти, браслети, посуд. Все залежить від фантазії і побажань замовника. За останні кілька місяців у виробничому цеху створили більше тисячі предметів. Усі вони відрізняються за формою, розміром та призначенням. Серед експериментальних моделей є навіть урна для праху. Робота починається з проєктування 3D-моделі. За справу береться дизайнер. Він має продумати все до дрібниць. Потім програму з готовим малюнком завантажують у принтер і роблять чорновий варіант. На його прикладі виправляють недоліки. І тільки потім запускають повноцінне виробництво. В цьому випадку, звісно, ми робимо прототип. Ми можемо подивитися, як працює пластика самої моделі. Дальше уже делать либо серию, либо, опять-таки, это может быть в единственном экземпляре продукт, исключительно под клиента. Предмет може бути до 30 сантиметрів у діаметрі. Такий розмір камер у принтерах. Можна створити щось більше, але тоді доведеться збирати виріб по частинах. Перед початком друку у апарат засипають робочу суміш і спеціальний клей. Це головні складові майбутнього виробу. Сухий порошок насыпается тонким слоем, и печатающая головка разбрызгивает в нужных местах клей специальный, биндер. Надрукований предмет виходить дуже крихким. Його спочатку чистять, потім обпалюють, щоб зробити міцнішим. Після наносять, як тут кажуть, фінішне покриття. Найчастіше це емаль або фарба. В залежності від складності робота може зайняти до 7 днів. Втім, нескладні предмети друкуються одночасно і дуже швидко. Ми печатали всі 35 об'єктів методом 3D-печаті. Хоча я говорив, що все, що свише 10, це вже серійне производство, але коли необхідно швидко, принтер дозволяє це зробити. Ми дійсно загружали в один принтер від 6 до 9 об'єктів в залежності від розміру печатної камери. Окрім серійного виробництва, принтер може друкувати і насправді унікальні, навіть дизайнерські речі. Це цікава ваза, розроблена одним із відомих нью-йоркських дизайнерів. І от буквально місяць назад вона була відмічена нью-йоркським Vogue і рекомендована як один із найцікавіших продуктів для хоум-декора на цю осінь. Підприємці, що відкрили фабрику, кажуть, величезний плюс 3D-друку – економічність. Крім того, після моделювання, яке займає максимум 3 дні, предмет можна виготовити в одному екземплярі. На звичайному заводі так не вийде. Кожен дизайнер, обратившись к нам, може заказати мелку серію своїх ізделій і не інвестувати великі кошти в початку производства свого розвитку, а спробувати на одному-двох-трьох продуктах. Це гораздо знижує порог входу на цей ринок для дизайнерів і спосібствує появленню ринку независимих дизайнерів, які будуть свої лінійки продуктів. Найближчим часом на першій в Україні фабриці 3D-друку планують освоювати нові напрямки і почати роботу не лише з керамікою, а й з металом. Ольга Клименко, Дмитро Боровецький. Підсумки тижня. Перший міський. Так розпочався жовтень. Сподіваємося, він принесе лише добрі новини. Миру та спокою вам. Побачимось на першому міському.